Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про перші події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Тест позитивний. В Україні зафіксовано 2 нові випадки коронавірусної інфекції – у жінки з Житомирської області та чоловіка з Чернівецької. Про лабораторно підтверджені випадки повідомили в МОЗ. Пацієнти ізольовані, їм надають симптоматичне лікування, проводиться робота з контактними особами. У 64-річного чоловіка, в якого виявили недугу, стан стабільний. Його дружина, яка повернулася з Італії, єдина людина, з якою інфікований пацієнт тісно контактував. Жінка почувається добре та не має ознак гостровірусного захворювання. Заклади масового скупчення людей на карантині. У супермаркетах, кафе і транспорти підвищують заходи безпеки. Про це повідомили у Дніпрі після засідання Тимчасової комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. І 16 березня у місті призупинять роботу кінотеатрів, театрів, а також громадських закладів, де одночасно може перебувати велика кількість людей. Обмеження не стосуються супермаркетів і громадського транспорту. Утім, працівники торгових центрів, водії та кондуктори повинні мати засоби індивідуального захисту. Триватиме і регулярна санітарна обробка транспорту, ліфтів і під'їздів будинків. Обмеження в роботі навчальних і громадських закладів діятимуть до 3 квітня включно. Деякі рейси скасували, профілактичні заходи посилили. Поширення коронавірусу світом вплинуло і на роботу аеропорту Дніпра. Представники летовища кажуть, уже 2-й місяць поспіль проводять заходи, спрямовані на попередження розповсюдження інфекції. Щодня триває температурний скринінг пасажирів, щогодини дезінфікують приміщення. Усі співробітники забезпечені засобами індивідуального захисту. Щодо кількості рейсів, то зараз зафіксовано зменшення пасажиропотоку на 20%. 12 числа с 8 часов местного израильского времени Израиль вводит правила пребывания граждан, прибывающих на территорию страны, 14-дневный карантин. В связи с этим, естественно, есть снижение пассажиропотока в эту страну. Австрийские авиалинии прислали нам свои рекомендации и их требования для того, чтобы мы совместно гармонизировали то, что мы делаем у себя здесь в аэропорту, с тем, что делают авиакомпании. Также со всеми авиакомпаниями мы работаем. И на сегодняшний день для аэропорта Днепропетровск только закрыт Тель-Авив. Вибух та пожежа в центрі Дніпра. Опівночі в офісі на проспекті Яворницького пролунав вибух, який спричинив пожежу. За словами очевидців, вони почули гучний хлопок. З 4-го поверху повилітали вікна. Загоряння швидко загасили. Рятувальникам допомагав охоронець приміщення. Ані йому, ані іншим очевидцям допомога медиків не знадобилася. Палили траву, згорів будинок. Пожежа виникла на відкритій території у Циричанському районі. Спочатку зайнявся сухостій, далі полум'я перекинулося на одноповерховий дачний будиночок та господарську споруду. Вогонь знищив траву на площі 4 гектари, дах будинку та домашнє майно. ДСНСники б'ють на сполох. Кажуть, кількість пожеж в екосистемах, на присадибних ділянках та в лісах збільшується. У більшості випадків причина – людський фактор. Люди спалюють сміття і торішню траву, а діти запалюють траву обабіч доріг та на пустирях. Вантажівка пошкодила будинок. Аварія сталася у Дніпрі на перехресті вулиць Янтарної та Грінченка. Вантажний автомобіль врізався в паркан приватного будинку. Від удару частково зруйнувалася цегляна огорожа, а в автівки пошкоджена кабіна. Гемодіаліз або трансплантація. Іншого виходу у хворих з хронічною нирковою недостатністю немає. Зараз на базі 4-ї міської клінічної лікарні необхідну медичну допомогу бюджетним коштом отримують 88 пацієнтів. У відділенні 23 гемодіалізних місця, одне з яких резервне. Аби усі пацієнти тричі на тиждень могли пройти процедуру очищення крові, персонал працює у 2 зміни 6 днів на тиждень. Медики кажуть, на сьогодні забезпечені усім необхідним для роботи. Проблема эта большая. На данный момент вы уже знаете, что по трансплантации практически движения особого нет. У нас разрешена пока только родственная трансплантация. Поэтому выхода у пациентов, кроме лечения заместительной почечной терапии, которых методах я сказал, другого практически не существует. Три
3 роки поневірянь по судах і ось нарешті перемога. Батько загиблого в зоні АТО бійця змусив українську Феміду визнати. Його син загинув через російську збройну агресію проти України. Євген Корнієнко відслужив в армії, здобув професію в коледжі, але планам на майбутнє справдитися не судилося. Чому 58-річний чоловік вирішив замінити свого сина на передовій та чи продовжить боротьбу в європейських судах, дізнавалися наші журналісти. Анатолій Корнієнко розповідає, його сина Євгена призвали до армії у березні 2014-го під час першої хвилі мобілізації. За 5 місяців солдат 25-ї повітряно-десантної бригади загинув у бою під Вуглегірськом. Йому було лише 22. Той день, каже батько, в його пам'яті тепер назавжди. Ще зранку він спілкувався з сином, а ввечері на дзвінок відповів побратим Євгена. Останнє з сином я розмовляв 12 серпня в 11:30. Ну, він говорить: «Папа, все, до побачення». А ровно в час мені дзвонок. Ну, ми договорилися, що він мені дзвонить, я відключаюсь і перезвоню. І дзвонив аж до 18:00. Хлопець каже: «Петрович, ваш син загинув». Щоб помститися, батько вирішив заступити сина на війні. Шлях на передову був нелегким. Але Анатолій Корнієнко свого домігся і став найстаршим десантником 25-ки. 5 років він провів у зоні АТО. Паралельно збирав документи для позова до суду, щоб довести, син загинув через російську агресію. Справу в райсуді Дніпра розглядали майже 3 роки. Мінялися судді, переносилися засідання. І ось нарешті перемога. Індустріальний суд ухвалив, ну, перед цим були ж переноси, був апеляційний суд, адвокати все-таки доказали, що і він, і суддя прийняв рішення вже на мою користь. Тепер на черзі звернення до Європейського суду з прав людини. Головна вимога, щоб держава-агресор відшкодувала моральні збитки. Адвокатка, яка допомагає батькові загиблого бійця з підготовкою документів, каже, справа перспективна. Має бути встановлено порушення статті 2 Конвенції – це право на життя у зв'язку з загибелю сина. Статтю 3 треба буде дуже ретельно доводити, оскільки позиція Європейського суду неоднозначна, і вони зазначають про те, що лише родинні стосунки не свідчать про те, що батько зазнавав тортур у зв'язку із втратою сина. Поки ж юристи готують позов до Страсбурзького суду, Анатолій Корнієнко працює над книгою. Каже, це буде хроніка бойового шляху 25-ї бригади, рідної для нього та його сина. Альона В'ятрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Інновації на службі історії. У Дніпрі сучасні технології використовують для пошуку ймовірного місця поховання Олександра Поля. До початку масштабних археологічних робіт в Севастопольському парку експерти проводять геологічні дослідження. Це дозволить точно визначити місце знаходження фундаменту Лазарівської церкви та з'ясувати, чи насправді там похований відомий археолог, краєзнавець та перший почесний громадянин міста Олександр Поль. На місці розкопок побувала і наша знімальна група. На цьому місці наприкінці минулого року дослідники знайшли ймовірне місце розташування Лазарівської церкви. Фахівці припускають, що там може бути похований Олександр Поль. Але перш ніж проводити масштабні археологічні розкопки, до дослідження території залучили новітню техніку – геосканер. Там є направлена антена в землю, яка передає радіосигнал в землю. І від різних слоїв землі, неоднородних, йде відображення сигналів, і ми її приймаючою антеною приймаємо, обрабатуємо цей сигнал, і на екран нам виводиться вже неоднородність по глибині. Експерти кажуть, геосканер дозволяє аналізувати ґрунт на глибині до 10 метрів. Тож він все просканує, покаже ущільнення ґрунтів та встановить можливі пустоти в склепах. Ці дослідження дозволять визначити, де точно знаходиться фундамент церкви, з'ясувати його розміри. Територію обстежуватимуть декілька днів. Після зроблять 3D-зображення, яке покаже розташування фундаменту Лазарівської церкви. Зайвих знань не буває, зайвої інформації не буває. Ту інформацію, які вони подібними методами геосканування здобудуть, ну, я думаю, що вона нам знадобиться і ми будемо її використовувати. До підготовчих робіт на місці майбутніх розкопок долучилися і студенти-першокурсники історичного факультету. Обкреслювали ділянки та допомагали сканувати глибину ґрунту. Кажуть, це їм знадобиться. Готові співпрацювати та допомагати, оскільки тут будемо досвід та яскраві враження того, що відбувається. Так, я сподіваюся, що ми будемо брати активну участь і нас будуть залучати до таких робіт. Науковці розповідають, вони не виключають, що можуть не виявити у могилі останки Олександра Поля. Хоча надія є. Якщо ж археологи знайдуть кістковий матеріал, то або проведуть ДНК-тест, або зроблять антропологічну експертизу.
Перш за все, це те, що буде робитися прямо тут, на місці, це аналіз антропологів, експертиза антропологів. Для цього у нас буде в археологічній експедиції обов'язково працювати антрополог. В даний момент це, скоріше всього, буде представник Києво-Могилянської академії. Якщо погодні умови будуть сприятливі, команда археологів планує розпочати розкопки вже всередині травня цього року. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Лікування або сторіс. На його сторінці у соціальних мережах понад 70 тисяч підписників. Відомі телеведучі, популярні блогери, актори. Це далеко не весь перелік пацієнтів Рободента. Як він поєднує стоматологію та блогерство і які вони будні зіркового лікаря, розкажуть мої колеги. Він знімає гумористичні вайни, короткі ролики, ділиться з підписниками особливостями своєї роботи і показує зіркових клієнтів. А ще декілька років тому Романа Рожко неможливо було знайти в жодній соціальній мережі. Значить, це все пішло від моїх пацієнтів, тому що вони, в принципі, в мене перші повірили і пытались до меня донести, что мне это нужно. Потому что это тренды, это как бы будущее за этим. И вот, собственно, благодаря им я и начал двигаться в направлении социальных сетей, потому что до этого я был совершенно асоциальным в данном плане. Меня не было нигде, совершенно нигде. Вот. И потом первое место, в котором я появился, это вот был Инстаграм. Він лікує зірок, однак себе популярним не вважає. Хоча у буденному житті, ділиться Роман, іноді навіть спокійно пообідати важко. Через пізнаваність. Причина – цікавий та популярний профіль в Інстаграм, де хлопець частенько показує своїх відомих пацієнтів. Ребята, у мене недавно время було сам Зіцьо. І от он. Зіцьо, передайте. От який він. Скажи, будь ласка, тебе мені подобалось? Дуже. Дуже. І музичка, і зуби. Все було класно, все супер. Блогерство та стоматологію Роман поєднує легко. Каже, маючи батьків-медиків, з дитинства пов'язував себе лише з медициною. Однак його ніхто не примушував, він сам обрав свій шлях. А блог у соціальних мережах – то лише спосіб донести до людей важливість лікування. Если говорить о основной цели, которую, да, задачу перед собой ставлю, то я хочу повысить осведомленность общества в том, что профилактика – это очень важно. Зірковий лікар крокує в ногу з часом, тож постійно вдосконалює свою майстерність, а в роботі використовує найсучасніші технології та останні досягнення науки. Тому попри молодий вік, колеги Романа поважають, а його здобутки вважають гідними професійних відзнак. Рейтинг блогеров, вот я в него вошел лауреат, это за, был звездным экспертом на телешоу, вот это маркетинговый прорыв. У Романа багато планів на майбутнє. Каже, розвиватиметься далі і як лікар-стоматолог, і як блогер. Його особиста історія красномовно доводить, можливо все. Навіть поєднувати те, що спершу здається неможливим. Щоб досягти успіху, треба лише бажання та наполегливість. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.